Молодь об'єднується проти імперіалізму за мир, солідарність і соціальні зміни на планеті. Під таким девізом Всесвітній фестиваль молоді і студентів був проведений цьогоріч. Він є основним і головним форумом прогресивної антиімперіалістичної молоді світу. Кожного року фестиваль проходить у новій країні. Стартував у далекому 47-му році у Празі. Двічі проходив у радянській Москві у 1957 та 85-му роках. Цього року права проведення фестивалю був удостоєний сонячний Еквадор. У його столиці, місті Кіто, спільні ідеї об'єднали представників з 88 країн світу. Всього 8 тисяч учасників. До складу української делегації входили найактивніші, найдостойніші комсомольці. До цієї почесної когорти увійшов і наш земляк. Роман Кузнєцов займає посаду першого секретаря Коростенського міського комітету Ленінської комуністичної спілки молоді України. У комсомолі він з 2010 року. Прийшов у цю організацію, будучи студентом Житомирського державного технологічного університету. Романові вдавалось поєднувати здобуття професії інженера з комуністичною діяльністю. У Житомирі він був другим секретарем міського комітету комуністичної спілки молоді України. Розповідає, що цей шлях він обрав інтуїтивно, під враженням ностальгічних розповідей батьків про молоді роки у комсомольській організації. І, позитивно проявивши себе, був удостоєний поїздки на легендарний фестиваль, звідки, окрім вражень і величезної кількості фотографій, Роман привіз неоцінений досвід і практичні навички, про що залюбки нам розповів. В составі української делегації було 25 чоловік, возглавляли перший секретар ЦК комсомола і народний депутат України нашого нинішнього созиву Олександр Присяжнюк. І також там був в составі делегації Роман Шугало, теж депутат Верховної Ради нинішнього созиву. Були представники 22 регіонів України. Це були найактивніші комсомольці, які проявили активну роботу, відповідальну і чесну за все час свого перебування в комсомолі. Займалися ми, само собою, там наработкою контактів з іншими делегаціями, які приїхали з 88 країн світу, і це близько 8 тисяч делегатів. І ми брали у них контакти, спрашували, які у них були трудні там етапи роботи, який вони путь пройшли становлення своїх організацій, які у них традиції, яку діяльність вони проводять зараз в своїх странах. Ведь там були представники стран різних, і не тільки стран соціалістичних, але й стран капіталістичних, що для нас стало найінтересним і багатим опитом, так як ми живемо зараз не в соціалістичному государстві. Роман Кузнєцов зізнався, що особливо приємні враження на нього справили делегати з В'єтнаму, Північної Кореї та Куби, які тепло і дружньо ставились до слов'ян. Зустрічали і представників української діаспори. У Кіто їх проживає біля 200 осіб. Важливим моментом участі у фестивалі молоді та студентів є можливість широко заявити про себе. В каждой делегации была выделена палаточка, на которой была, само собой, наша символика Ленинского комсомола Украины, символика Украины. И мы там раздавали, у нас были специально отпечатаны раздаточные материалы, это и газеты на испанском, на английском языке, специальный выпуск, украинской газеты «Новая волна плюс», специально зарубежный. Плюс мы раздавали карты со своими контактами. Плюс, когда подходили люди, мы в первую очередь, нашей важной и главной задачей было разъяснение политической обстановки в нашей стране. Практическими навыками в Эквадоре это было у нас проведение как минимум всевозможных массовых акций. Там были флешмобы, то есть как бы ты не понимаешь ни о чем говорят, никаких тебе инструкций не дадено. То есть дают там инструкции на английском, на испанском, ты само собой их в полном объеме не понимаешь. И это как-то на языке жестов с людьми начинаешь общаться, что делать, как делать, куда идти, как двигаться. Ты прекрасно начинаешь понимать, и эти навычки общение людьми на языке жестов, не зная их языка, для меня очень стали весомыми. 18-й фестиваль молоді та студентів проходив в Еквадорі з 7 по 13 грудня. За цей час українські делегати намагались взяти з поїздки максимум. Їздили на екскурсії, відвідували унікальні історичні місця, досліджували місцевість. Зустрічались з президентом Еквадору Рафаелем Каера. Саме він відкривав фестиваль. Екзотичний Еквадор запам'ятався теплим і привітним. У Кіто багато пальм і дуже мало птахів, ділиться Роман. Цю поїздку забути неможливо.
Эмоций, конечно, у меня полно после поездки этой, огромный опыт я получил, кучу, само собой, контактов, кучу всяких новых знакомств. Что я для себя вынес поконкретней? Это то, что все-таки действительно есть страны, которых только видел там на карте или слышал там в школе, но у них уже наша идея, которую проповедует Ленинский комсомол, то есть марксистско-ленинское учение, коммунистическая идея, идея справедливости, равенства, солидарности народов. И поэтому я для себя вынес исключительно такие выводы, что мой путь верен, и если он распространен на всех континентах мира, значит и я не лишний. В Еквадорі було вирішено, що наступний 19-й Всесвітній фестиваль молоді і студентів буде проведено у 2017 році на честь Великої жовтневої соціалістичної революції, якій виповниться 100 років. І знову найдостойніші комсомольці з усього світу зберуться разом відстоювати свої погляди і переконання.